про сприяння захисту прав інтелектуальної власності під час переміщення товарів через митний кордон України розповість головний державний інспектор відділу організації митного контролю Тернопільської митниці ДФС Тарас Дякович. Фіскальне відомство сприяє захисту прав інтелектуальної власності під час переміщення товарів через митний кордон України. Розкажіть про поняття права інтелектуальної власності та об'єкти права інтелектуальної власності. Право інтелектуальної власності – це право особи на результат інтелектуальної власності, творчої діяльності або інший об'єкт права інтелектуальної власності. До основних об'єктів права інтелектуальної власності, зокрема, належать літературні та художні твори, комп'ютерні програми, наукові відкриття, винаходи, корисні моделі, промислові зразки, раціонізаторські пропозиції, сорти рослин, породи тварин, комерційні найменування, торговельні марки, знаки для товарів, послуг, географічні зазначення, комерційні таємниці. Які заходи вживає контролюючий орган щодо сприяння захисту прав інтелектуальної власності? Якщо контролюючий орган на підставі даних митного реєстру об'єктів права інтелектуальної власності, які охороняються відповідно до закону, виявляє ознаки порушення права інтелектуальної власності щодо товарів, пред'явлених до митного контролю та митного оформлення, їх митне оформлення призупиняється, а товари підлягають розміщенню на складі цього органу. Рішення про призупинення митного оформлення товарів на строк до 10 робочих днів і в разі необхідності продовження цього строку не більше як на 10 робочих днів приймає керівник фіскального органу або особа, яка виконує його обов'язки. Які дії контролюючого органу після прийняття рішення про призупинення митного оформлення товарів, що містять об'єкти права інтелектуальної власності? У день прийняття рішення про призупинення митного оформлення товарів контролюючий орган засобами факсимільного або електронного зв'язку повідомляє про власника про факт пред'явлення цих товарів до митного оформлення, а декларанта про причини призупинення їх митного оформлення, а також повідомляє декларантові найменування та адресу правовласника. У повідомленні правовласнику зазначається митне оформлення, яких саме товарів призупинено, їх кількість, причини та строк призупинення, найменування та адреса власника товарів, а також інша необхідна інформація. Якщо правовласник письмово не інформує контролюючий орган, що призупинив митне оформлення товарів, якщо протягом перших 10 робочих днів після отримання повідомлення про призупинення митного оформлення товарів правовласник письмово не інформує контролюючий орган, що призупинив митне оформлення товарів, про звернення до суду з метою забезпечення захисту прав інтелектуальної власності, або не звернеться до такого контролюючого органу з письмовим вмонтованим клопотанням про продовження строку призупинення митного оформлення, то за відсутності ознак порушення митних правил митне оформлення товарів, яких було призупинено, підлягають митному оформленню в установленому порядку. Якщо протягом 10 робочих днів до контролюючого органу, що призупинив митне оформлення товарів, не буде подано ухвалу суду про заборону вчинення певної дії у справі про порушення прав інтелектуальної власності або відповідне рішення іншого повноважного державного органу, то за відсутності ознак порушення митних правил товари, щодо яких було прийнято рішення про призупинення митного оформлення, підлягають митному оформленню в установленому порядку. У такому разі відшкодування декларанту та іншим особам витрат та збитків, спричинених призупиненням митного оформлення, здійснюється за рахунок правовласника. При призупиненні контролюючим органом митного оформлення товарів, що містять об'єкти права інтелектуальної власності, за відсутності вагомих причин вважати такі товари контрафактними, правовласник протягом 10 робочих днів може звернутися до органу ДФС з письмовою заявою про надання згоди на поновлення митного оформлення таких товарів. Розкажіть про митний реєстр об'єктів права інтелектуальної власності. Центральний орган виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну податкову митну політику, веде митний реєстр об'єктів права інтелектуальної власності, які охороняються відповідно до закону, на підставі заяв правовласників. Правовласник, який має підстави вважати, що під час переміщення товарів через митний кордон України порушується чи можуть бути порушені його права на об'єкт права інтелектуальної власності, має право подати до контролюючого органу заяву про сприяння захисту належних йому майнових прав на об'єкт інтелектуальної власності шляхом внесення відповідних відомостей до митного реєстру об'єктів права інтелектуальної власності, які охороняються відповідно до закону. Після реєстрації об'єкта права інтелектуальної власності в митному реєстрі об'єктів права інтелектуальної власності, які охороняються відповідно до закону, контролюючі органи на підставі даних реєстру вживають заходів щодо запобігання переміщенню через митний кордон України контрафактних товарів.
Чи здійснюється призупинення митного оформлення товарів за ініціативою контролюючого органу? Так, за наявності достатніх підстав вважати, що внаслідок переміщення через митний кордон України товарів, щодо яких правовласнику не подано заяву про сприяння захисту належних йому майнових прав на об'єкт права інтелектуальної власності відповідно до статті 398 Митного кодексу України, можуть бути порушені такі права, контролюючий орган може за власну ініціативу призупинити митне оформлення зазначених товарів. Вичерпний перелік відповідних підстав визначає Кабінет міністрів України. Контролюючий орган вживає заходи щодо призупинення за власною ініціативою митного оформлення товарів, що містять об'єкти прав інтелектуальної власності, які охороняються відповідно до закону, виключно за умови наявності відомості про право власника. До яких об'єктів права інтелектуальної власності Тернопільською митницею ДФС вживалися заходи щодо сприяння захисту прав інтелектуальної власності протягом поточного року? Протягом 10 місяців 2017 року Тернопільською митницею ДФС, відповідно до даних митного реєстру об'єктів прав інтелектуальної власності, здійснено 58 призупинень митного оформлення товарів, що містять об'єкти прав інтелектуальної власності. Митне оформлення зазначених товарів завершено відповідно до листів правовласників про надання згоди на поновлення митного оформлення згідно пункту 11 статті 399 Митного кодексу України. Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту ДФС України за багатоканальним номером 0800 501 007 зі стаціонарних телефонів безкоштовно. Або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі ДФС України. У 2017 році відчутною для бізнес-спільноти зміною стало покращення адміністрування податку на додану вартість з моменту запуску електронного реєстру заяв на відшкодування ПДВ. Крім налагодження процесу відшкодування ПДВ за поточні періоди, продовжується робота над відшкодуванням за попередні періоди, що на сьогодні є важливим питанням для підприємств. Про стан змін відшкодування ПДВ платникам Тернопілля розповість заступник начальника головного управління ДФС у Тернопільській області Сергій Господарик. У січні-жовтні цього року 67 суб'єктів господарювання Тернопільської області заявили бюджетне відшкодування податком на додану вартість на розрахунковий рахунок у сумі 343 мільйони гривень. Торік ця сума за відповідний період становила 258 мільйонів гривень. Станом на початок листопада цього року платникам податків області вже відшкодовано з державного бюджету грошовими коштами на розрахунковий рахунок 337 мільйонів гривень податком на додану вартість. Тоді, як минулого року, ця сума становила 189 мільйонів гривень. За результатами проведених перевірок з початку року упереджено 200 тисяч заявлено до відшкодування податку на додану вартість. Загальний залишок невідшкодованого на розрахунковий рахунок ПДВ становить 47 мільйонів гривень. З них 31 мільйон перебувають в стадії перевірок та процедурі бюджетного відшкодування згідно вимог податкового кодексу і відповідних нормативних документів та 16 мільйонів гривень в стадії судового та адміністративного розгляду. Станом на початок минулорічного листопада невідшкодований залишок ПДВ на розрахунковий рахунок становив 95 мільйонів гривень. Умови оподаткування бізнесу, застосування законодавства про оплату праці та дотримання суб'єктами господарювання трудового законодавства обговорювали нещодавно у приміщенні Тернопільської облдержадміністрації. В ініційованому департаментом економічного розвитку і торгівлі облдержадміністрації семінарі для працівників регіонального центру підтримки підприємництва взяв участь заступник начальника відділу адміністрування податку на доходи фізичних осіб та єдиного внеску, управління податків і зборів з фізичних осіб, головного управління ДФС у Тернопільській області Віктор Орнатовський. Фізичні особи-підприємці у нас займаються, є дві системи оподаткування. Є загальна система оподаткування, є спрощена система оподаткування. Що стосується у нас оподаткування по загальній системі оподаткування? Значить, по загальній системі оподаткування у нас йде основна ставка податку на доходи фізичних осіб 18% і ставка військового збору 1,5%. Крім цього, йде ставка єдиного соціального внеску 22% від доходу. Значить, загальна система оподаткування в нас де, як сам принцип оподаткування по загальній системі оподаткування. Підприємець отримує валовий дохід, несе витрати. Значить, до оподаткування йде податку на доходи фізичних осіб, військовим збором, ЄСВ, в нас де чистий отриманий дохід. Тобто різниця між валовим доходом і документально підтвердженими витратами.
Під час зустрічі присутні обговорили основні податкові зміни, особливості оформлення трудових відносин працівників, стан додержання законодавства про працю в області, зміни розмірів фінансових санкцій для юридичних та фізичних осіб-підприємців, які використовують найману працю.